У Мукачівському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі жорстокого вбивства 20-річного хлопця на автозаправній станції. Йдеться про Сергія Спачинського, який став жертвою злочинного нападу 25 лютого 2019 року. Нині на відкритому судовому засіданні розглядали письмові докази, які вдалося зібрати правоохоронцями під час слідчих дій. Вони сказали, що цей доказ спростовує чи підтверджує ця експертиза? Цей доказ підтверджує, що слід, який вилучений з зовнішньої сторони дверки, ручки придатний до ідентифікації. По ньому можна встановити. Є окрема експертиза, яка чітко говорить, чим це слід. Минулого разу під час судового розгляду було здійснено виклик трьох свідків у справі. Як стало відомо сьогодні, жоден з них на засідання не з'явився. Надійшла заява, в якій він зазначає, що судовий розгляд, призначений на 27 листопада, просить провести в його відсутності, оскільки він є батьком чотирьох дітей, проживає в Берегові, і в зв'язку з цим просить провести в його відсутності. Покази попередньо дані на органу досудового розслідування підтримує в повному обсязі. Під час засідання було досліджено частину письмових доказів, долучених до справи, які на ознайомлення суду подав прокурор. При 100-медичній експертизі трупа Спачинського виявлені тілесні ушкодження у виді підшкірних гематом на повіках обох очей, поверхневої забійної рани на поверхні повіці лівого ока, синця на спинці носа, закритого перелому кісток носа, синців на тильній поверхні другого-третього пальців лівої кісті, сади на задній поверхні лівого променево-зап'ясного суглобу. Визначальним є те, що експерт описав кількість ударів в голову і зазначив, що вони як окремо, кожен з них, так і всі разом є причиною смерті. Судді також детально ознайомилися з результатами судово-медичних експертиз, які підтвердили причетність підозрюваних до вбивства мукачівця. Також в ході огляду спостерігаємо, що спереду в салоні автомобіля саме на педалі вияжемо щеплення, спостерігається речовина бурого кольору, схожа на кров. Крім цього, зліва від педалі щеплення на обшивці полика спостерігаємо сліди речовини бурого кольору у виді потьоків. Після трьохгодинного розгляду справи суддями було вирішено зробити перерву у засіданні і продовжити його 28 листопада о 10:00.